Клінт Іствуд майже ніколи не афішує подробиці свого життя, але разом із тим залишається відомим голівудським серцеїдом. У кінотворця семеро дітей від 5 різних жінок. Зараз йому 83, проте він не втрачає популярності серед слабкої статі і активно крутить роман із новою подругою, актрисою Ерікою Фішер. Про ці стосунки публіка дізналась кілька тижнів тому, коли стало відомо, що оскароносний режисер ставить крапку у подружньому житті з телеведучою Діною. Після 17 років спільного життя він заявив, що більше її не кохає. Однак жінка була готова до такого удару, адже вже крутила інтрижку з його давнім знайомим Скотом, який до того ж є екс-чоловіком Еріки. У результаті причиною сумного фіналу став любовний чотирикутник. Однак закордонні таблоїди почали шукати, де зарита вся правда. А ховалась вона в реаліті-шоу «Місіс Іствуд і компанія», яку організувала Діна на початку минулого року. Саме тоді в Іствудів почались проблеми. Клінт скаженів від того, що його життя контролюють десятки камер 24 години на добу. Такі розваги несумісні з його принципами, які, схоже, не дуже хвилювали Діну. В результаті знаменитий режисер перестав носити весільну каблучку і почав жити в окремій кімнаті. Зараз колишні закохані майже не спілкуються, проте знаходяться у статусі законних чоловіка і дружини. Чи почали Іствуди шлюборозлучний процес, інсайдери не повідомляють. Однак відомо, що Діна хоче усе налагодити і почати з Клінтом нове життя. А от він, схоже, не планує йти на зустріч. Окрім нових стосунків, у його голові зараз киплять творчі ідеї. А ще він повністю заклопотаний майбутнім мюзиклом «Хлопці з Джерсі», у якому студія Warner Brothers йому довірила пост режисера.